Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Пожежно-рятувальна частина Чортківського району сьогодні відзначає 120-ту річницю з часу створення. Четверо чортківчан – Василь Білик, Тарас Римарчук, Володимир Вівчар та Олександр Головко – члени творчої «Ізолента-студії» – зробили пожежникам подарунок. На адмінкорпусі, де раніше була оглядова вежа, створили стінопис. Його розмір – 16 на 12 метрів. На композиції «Пожежник рятує від вогню дівчинку». На задньому фоні – чортківська ратуша, розповів Олександр Головко. Ми конкретно виділи так саму вежу, тому що якби їй вже понад 100 років, так? І вона вже не є діючою зараз. Там були, це ж була оглядова вежа, колись там сидів пожежник і патрулював якби місто, де є пожежа. І зараз вона не задіяна вже, тому що в ній нема потреби. І якби таким способом дали їй друге життя. Це не є копія, десь ми взяли якийсь малюнок, перемалювали. Ми малювали це. Це наново малювався ескіз, спеціально робилось для наших пожежників, для Чорткова. Це фасадні фарби, вони на гумовій основі. І вони довговічні. Ми вже подивимося, як воно буде з роками себе поводити, але ми знаємо, що ця фарба хороша буде і на гумовій основі вона не буде змиватися, вигорати. Якщо потрібно буде часом, то ми там підправимо, наприклад, за декілька років. І якщо буде тускніти, то там покриється якимось захисним слоєм. Начальник 6-ї державно-пожежної рятувальної частини Чортківського району Микола Погорецький повідомив, що над муралом його автори працювали близько 10 днів. Усе зробили за власні кошти. Була виставлена рештування до рівня 5-го поверху, яке було причіплене до фасаду будинку для зменшення його вібрації. І по поверхах десь активісти робили розбивку і по квадратах здійснили нанесення кольорів, перший тон, а потім інших кольорів, які необхідно було для оформлення цієї творчості. З боків була виставлена автодрабина, яка в нас є в розрахунку. Боки оформлялись теж шляхом піднімання художника на висоту і зміни його положення. За словами Олександра Головка, ідея муралу – привернути увагу громадян до роботи пожежників. Мурал – різновид монументального і декоративного мистецтва, що виконується на стіні, розповів Олександр Головко. Благодійний фонд «Карітас» у Тернополі отримав спецавтомобіль для доставки гарячих обідів одиноким малозабезпеченим жителям міста та щоб перевозити людей з інвалідністю. Вручили автівку волонтери проєкту «Про милосердя». Про це повідомив керівник цього проєкту Сергій Кічула. За його словами, автомобіль придбали за кошти волонтерів. Його вартість – близько 400 тисяч гривень. Автомобіль, обладнаний спеціальним пандусом, одночасно може перевозити 4 осіб і 1 інвалідний візок, розповідає учасник волонтерського лідерського руху Володимир Процишин. За його словами, в день може розвести до 20 обідів. Для цього тут облаштовано спеціальний мікроліфт, який відкривається, де інвалідна коляска може заїхати або власноруч, або з допомогою ось таких тяги, яка керується електроприводом, може, в принципі, регулюватися ось таким способом. Треба завести автомобіль, просто вона буде керуватися ось таким способом. Оцей ліфт підтягується, відповідно, інвалідну коляску можна затягнути спеціальним електроприводом. Таким чином ми можемо перевозити інваліда або в інвалідній колясці тут, або, наприклад, залишити інвалідну коляску і перевозити інвалідів на пасажирських місцях. Олександру Процівву 38 років. Він – учасник проєкту благодійного фонду «Карітас» «Життя в повноті». Чоловік став першим пасажиром спецавтомобіля. Послугами цього автомобіля користуватимуться 78 осіб, якими опікується благодійний фонд «Карітас». 10 із них не мають можливості користуватись їдальнею, тому їм доставлятимуть гарячі обіди додому, розповідає керівник проєкту «Про милосердя» Сергій Кічула. За його словами, кошти на автомобіль збирали півроку. Півроку ми як почали, так і натхненно збирали. Організовує різні благодійні вечори, організовує якісь розпродали випічку, писали різні пости, зверталися до людей,
в тестовому режимі цей проект вже працював. Ми виділили свій автомобіль для того, щоб кожного понеділка ми розвозили вже пробних 10 обідів. Тобто цей проект вже працював, потребу ми якось помаленьку вивчали, люди дивилися, що наскільки це потрібно, і тому позбирати ці гроші було трохи вже легше, тому що люди вже бачили, як це працює. Ось такі сітки для благодійного збору продуктів волонтери розставили уже у 7 магазинах міста із продуктів, які назбирають, готуватимуть їжу для доставки потребуючим. Ми не просто розставляємо контейнери, також ми заключаємо договір про співпрацю. Це місце розташування, до прикладу, магазин і благодійний фонд «Карітас». Коли контейнер дозаповнюється, тоді магазин набирає «Карітас», кол-центр, приїжджає автомобіль і під опис через накладну вони отримують ці всі продукти, щоб був облік. Заправляти і обслуговувати спецавтомобіль будуть і з міського бюджету, розповів заступник міського голови Тернополя Леонід Бацюра. У нас діє програма «Турбота», яка, власне, зосереджена на підтримці людям, які потребують додаткової опіки, піклування і допомоги. Разом з «Карітасом» у нас функціонує соціальний проєкт, в якому ми фінансуємо пальне та ремонт. 200 тисяч – це один проєкт. 200 тисяч – це рік. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Про милосердя – це другий спільний проєкт Тернопільського благодійного фонду «Карітас», волонтерського лідерського руху та громадського об'єднання «Файне.UA». У 2018 році у Тернополі волонтери придбали соціальне таксі, яке подарували «Карітасу». Авто безкоштовно перевозить людей з інвалідністю. Послугами цього таксі користуються близько сотні осіб міста. Почнуть доставляти гарячі обіди одиноким малозабезпеченим жителям міста у понеділок 23 вересня, розповіла соціальний педагог Тернопільського благодійного фонду «Карітас» Аліна Муц. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.